7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 разів минулої доби найманці обстріляли українських захисників. Двічі гатили із заборонених видів озброєння. За інформацією штабу, на 18-ту годину минулося без втрат серед військових. Російсько-окупаційні війська застосовували міномети, бойові машини піхоти, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Ворожим вогнем накрило наші позиції поблизу Миколаївки, Водяного, Пісків, Широкіного та Новоселівки Другої. Гаряче нині на Авдіївському плацдармі. Ворог атакував із гранатометів оборонців Лебединського. Із передових позицій українських оборонців. Репортаж Ірини Баглай. Ось такі воронки лишаються після влучання снаряду 122-мм калібру. Ось ця місцина, де скошена трава, це все площа ураження осколками. Ними земля тепер нашпігована. Їх тут кілька сотень. При середній вазі міни донони. Таких должно бути більше, ніж 300. Ранок на ділянці фронту під тимчасово окупованою Ясинуватою українські піхотинці зустріли під ворожу артилерійську канонаду. Михайло саме в цей час був на спостережному посту. Спостерігав цей час спокійну територію. Перше – це приховатися і відліковувати час. Не розгубилися? Не вперше. Снарядів прилетіло 28, летіли близько 50 секунд. Роботали, скоріше всього, що окраїни Ясинувата, у нас пацани считали, так той. Ну, плюс розвідоси, те, що кажуть. Саме на цей напрямок вказали оці входи від снарядів, що не розірвалися. Це 122-й пушка «Нона». Для піхотинців снаряд, який заглибився у землю на 3 метри, загрози не становить, але вони вже викликали саперів. Вона потім буде представляти опасність для гражданського населення. Будуть обрабатувати поля і цей можуть зацепити. От тоді може бути взрив. Судячи з гармат, які застосували російські найманці, вони хотіли уразити якомога більше українських солдатів. Артилерійська зброя предназначена для ураження піхоти та ж сили противника. Також дуже має чудову пробиваємість для легкої броні. БМП, БТР. Наших оборонців врятували добре зведені укриття, а от БМП бойовики таки підірвали. Навколо залишилася скошена залізячим лісосмуга. Сам принцип – мощний взрив, розльот осколків. Моментально. Ніякого режиму ожидання, нічого. Найбільше загрожують людині, каже Михайло, дрібні осколки. Це більш подлий. Чим менший, тим страшніший. Може пробити і не замітить. Плюс великий, навіть легше удалити хірургічним путем. Маленький – тяжелій. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Аудит «Укроборонпрому» розпочатий. Про це напередодні повідомив Петро Порошенко. За словами президента, до перевірки долучили одну з 4 відомих компаній, які довіряють у світі. І наголосив, його завдання – забезпечити, щоб ніхто не перешкоджав розслідуванню. Нагадаю, глава держави ініціював аудит держконцерну «Укроборонпром» за участі міжнародних експертів після оприлюднення журналістського розслідування про корупцію в оборонній галузі. Адвокати військовополонених моряків оскаржать постанови Московського суду про продовження термінів арешту українцям. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. 24 моряків лишили під вартою ще на 3 місяці. Згідно з рішенням Лефортовського суду Москви, 3 з них пробудуть у СІЗО до 26 липня, решта – до 24-го. У судовій залі українці знову заявили про свій статус військовополонених і на підставі цього відмовилися надавати будь-яку інформацію, крім імені та звання. Підтримати бранців приїхали їхні родичі та омбудсменка Людмила Денисова. Сторона захисту і далі наполягає на повторному медобстеженні моряків, адже багато полонених досі скаржаться на проблеми зі здоров'ям. Штаби кандидатів у президенти домовилися щодо проведення дебатів на НСК «Олімпійський». Про це написав голова правління НСТУ Зураб Аласанія у своєму фейсбуці. Він, зокрема, повідомив, що концерти почнуться о 16-й, а власне дебати – о 19-й. Трибуни ділять не вздовж, а упоперек. Символіку партії не використовують, квитки поширюють порівну. Кожен свої. Поки що штаби не визначилися, скільки питань ставитимуть одне одному кандидати та хто буде ведучим. Водночас Аласанія зауважив, що цей захід не є дебатами і що Суспільне не братиме участі в його організації. За словами керівника НСТУ, змістовні дебати мають відбутися у студії телекомпанії 19 квітня в часовому проміжку від 20 до 21. Якщо не буде іншого рішення Центральної виборчої комісії, підкреслив він. Розборки в стилі 90-х. Під Одесою невідомі напали на ваговий комплекс «Укртрансбезпеки». З його допомогою інспектори зважують фури. Усі подробиці. Далі.
Траса Київ-Одеса. Поруч з пунктом поліції – габаритно-ваговий комплекс Держслужби «Укртрансбезпека». Цього разу зважувати фури інспекторам допомагали активісти громадської організації. Раптом на КПП зникло світло, під'їхала дюжина автівок, і з них вийшли уже інші активісти, і почалася стрілянина. Посмотрела в окно, думаю, бігом увиділа, що стріляють з машини. Думаю, не дай Бог, ще в окно стрільнуть. Злякалася, звісно. Активісти кажуть, нападників було з півсотні. Усі озброєні помповими рушницями та травматичними пістолетами і в масках. Стали розстрілювати людей і припарковані поруч машини. Трощили автівки битами. Вилітали з битами, з помпами, починали стріляти просто впритик. Поліція стояла в стороні, нічого не припринимала, смотрела, наблюдала просто. Дала їм спокійно скритися з цього місця. У результаті інспектори Укртрансбезпеки не постраждали, а от серед активістів, які їх захищали, є поранені з травматичної зброї. Двоє чоловіків зазнали травм середнього ступеню тяжкості, один залишився у лікарні. Ще один активіст госпіталізований із черепно-мозковою травмою та пораненням у ногу. На даний момент він лічиться консервативно в нейрохірургічному відділенні. Состояние больного стабільне, но нуждається в дальнейшем лечении. У поліції вкрай небагатослівні. Кажуть, кількох нападників затримали. Події кваліфікували як хуліганство із застосуванням зброї. До того ж буде дана оцінка діям патрульних, які несли службу поряд. В Укртрансбезпеці заявляють, від початку року почали ретельно відстежувати фури, що рухаються з перевантаженням. Зупиняють такі машини, штрафують. Я працюю тут 4 місяці. За 4 місяці постійно ми наводимо лад на перевезенні габаритно-вагових комплексів, де не допускаємо перегрузів, комусь це заважає. З неофіційних джерел відомо, серед нападників були активісти кількох громадських організацій з Одеси. Ці люди регулярно виступають у ролі тітушок. А сам конфлікт нібито пов'язаний із внутрішньовідомчою конкуренцією. Мовляв, чиновники різних структур бажають контролювати вагові комплекси та, власне, процес зважування машин. Адже такі пункти, якщо їх залучити до корупційних схем, щоденно здатні приносити мільйонні прибутки. Костянтин Редін, Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеська область. На португальському острові Мадейра прикинувся туристичний автобус. Загинули щонайменше 29 людей. 11 чоловіків і 18 жінок. І ще 27 пасажирів ушпиталили. Попередньо всі вони громадяни Німеччини. За інформацією португальських ЗМІ, аварія сталася на перехресті. Водій з невідомих причин не впорався з кермуванням і з'їхав з дороги. Автобус упав на дах будинку, що стояв нижче під трасою. У Франції можуть знизити податки для тих, хто пожертвував на Нотр-Дам. Про це заявив прем'єр-міністр країни Едуард Філіп. Також у планах уряду реалізація кількох проєктів з відбудови пошкодженого вогнем собору Паризької Богоматері. Зокрема, проведення міжнародного архітектурного конкурсу з реконструкції шпиля. Відповідатиме за відновлення французької перлини генерал Жан-Луї Жоржелен. Президент Еммануель Макрон призначив його спецпредставником щодо Нотр-Дам. Цієї неділі католики відзначатимуть Великдень, і західні майстри вже до нього готуються. Митці дивують створенням дивовижних святкових яєць, які стають справжніми витворами мистецтва. Про паперові інсталяції на яєчній шкаралупі та ювелірні писанки з коштовним камінням. Оксана Гашева. Маленькі будиночки, церкви та засніжені схили. І все це з паперу. Нещодавній ярмарок у Німеччині здивував відвідувачів незвичними великодніми яйцями, прикрашеними малесенькими паперовими фігурками. Це неймовірно і фантастично, особливо ця кропітка робота, ці мініатюрні деталі. Лише подивіться на качок і собак, або на цей гострий шпиль чи на рибалку. Він прямо всередині яйця. Дивовижно. Створив таку красу баварський художник Штефан Лінер. Каже, для виготовлення одного такого яєчка потрібно близько 10 годин та неабияке терпіння. Більшість відвідувачів спершу не вірять, що все це зроблене з паперу. Вони не можуть збагнути, як можна створити з нього такі дрібні деталі. Більшість людей, напевно, збожеволюють від подібної роботи, або розвернуться і викинуть цей папір геть уже за 5 хвилин. А мене натомість це розслабляє. Передвеликодня магія і у Польщі. З невеличкої комірчини у Любліні долинають звуки стоматологічної бормашини. Однак працює тут не дантист, а польська художниця. За допомогою цієї машинки вона вирізблює мережевні візерунки на яєчній шкарлупі. Ідея зайнятися таким незвичним різьбленням з'явилася близько 4 років тому. Тоді я уперше взяла до рук видувне яйце. Воно було таке прекрасне, білосніжне, легеньке, витончене, а завдяки моїй роботі стає ще прекраснішим.
Перш ніж зайнятися різьбленням, Сильвія працювала в ювелірному магазині. Вона не лише продавала коштовності, але й розробляла їх дизайн. Тепер дорогоцінним камінням жінка прикрашає свої писанки. Великодня яєчка мають ще один сюрприз. Багатьох дивує те, що мої писанки ще й ароматизовані. Коли вони відкривають коробку, відчувають у повітрі приємний аромат і навіть не зразу розуміють, звідки він узявся. Запахи різні – апельсиновий, ванільний та інші. Ці автори не єдині, хто займається мистецтвом створення великодньої писанки. Таких унікальних художників об'єднує Всесвітня асоціація майстрів з розпису яєць. До неї входять усі ті, хто вміє зробити зі звичайного яйця художній витвір. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.